Это я просто стою на Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому матчі 7-го туру. Дивізіон «Урбан» на черзі. «Фенікс» проти «Стимула». Досить цікавий поєдинок, оскільки обидві команди представляють верхню половину турнірної таблиці. Але при цьому останні результати не вселяють особливого оптимізму. Останні результати залишають бажати кращого. Тому бажання реабілітуватися і знову вийти на лідерські позиції у цій лізі є в обох колективів, але кому все ж таки вдасться це зробити, ми з вами дізнаємося уже по ходу цього матчу. А давайте зараз про склади команд поговоримо. Отож, номінальні господарі – «Фенікс» у білих маніжках. Голкіпер номер 12 – Кирило Решетняк. Польові футболісти – 8-й Назар Іваненко, 7-й Ростислав Биков, 4-й Роман Маяка, 9-й Олександр Мельник, 5-й Владислав П'ятенко, 3-й Максим Перепелиця, капітан команди Микола Сорока, номер 10 Алішер Шуєв та 2-й Олег Ющенко. «Стимул» відповідно у помаранчевих кольорах і склад команди наступний. Єгор Кунда в воротах, хоча розпочинав цей поєдинок у рамці один із польових футболістів, Микола Кошак. Щоправда, уже Кунда, який трішки запізнювався на цей поєдинок, готовий брати участь в цьому матчі. Ось перший момент з'являється після того, як Кунда зайняв місце у рамці. А польові футболісти «Стимула» – це наступні гравці. 15-й номер саме Микола Кошак, 22-й Вадим Мандзюк, 17-й Володимир Масло, 10-й Юрій Павлик, 30-й Євгеній Пишняк, 5-й Микола Поляков, 14-й Владислав Сивобородько, 12-й Роман Юрчик та без номера Павло Чуркін.
Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер на грі зосереджуємося. Зараз спроба дальнього удару. Удар неточний виходить. М'яч виходить за межі поля у цьому епізоді. Ще один удар з дальньої дистанції, і Кунда рятує свою команду. Кошак. Кошак з м'ячем. Пробиває по воротах. Овата – це стимул. Зараз може бути хороший момент, і Решетняк цій ситуації не дозволив завдати повноцінного удару. Зрештою, буде кутовий у цьому епізоді. Так от, стосовно саме позиції команд у турнірній таблиці, більше такої конкретики, що стосується Фенікса, то команда має 6 балів, рівно стільки ж, як і у Стимала, і відразу ціла низка колективів знаходяться у середині турнірної таблиці, мають рівну кількість балів із Феніксом та Стимулом, мова йдеться про Sales R, також Атлетиком. Київ має 6 пунктів, і на даний момент Фенікс в турнірній таблиці в режимі онлайн іде шостим за додатковими показниками. Стимул восьмий, але звісно, що перемога в цьому матчі може дозволити як одним, так і іншим піднятися ледь не до трійки лідерів. Принаймні за очками є змога наздогнати Saints та Flex. Ці команди ділять другу-третю позиції у турнірній таблиці в режимі онлайн дивізіону Urban. Ну а що ж до останніх результатів, то справді, Фенікс два останні поєдинки програв минулого тижня. Незважаючи на величезну кількість створених моментів, Фенікс поступився з рахунком 1-4 Sales R. А що ж до Стимула, то в цієї команди теж поразка у попередньому матчі. І цей поєдинок було зіграно фактично ще два тижні тому. У матчі Стимул взагалі нічого не зміг протиставити Флекс, колективу, який на даний момент на шикарному ходу перебуває. І з рахунком 1-7 програв Стимул. Зараз контратака швидка від Стимула, може бути небезпечний момент. І в підсумку не доходить справа до удару. Перехоплення на чужій половині поля від Фенікса. Поки що у нас така гра на зустрічних курсах. Спостерігається, моменти є в обох команд. Неодноразово вже свою команду виручали і Єгор Кунда, а також і його колега по голкіперському цеху Кирило Решетняк. Зараз саме Решетняку доводиться працювати, але цього разу він не рятує свою команду. Рикошет там був від ноги захисника Фенікса. Це теж певним чином дезорієнтувало
Кирила Рашетняка. І в підсумку забиває 17-й номер. Володимир Маслов відзначається. На 9-й хвилині ми з вами побачили перший забитий м'яч. Маслов пробиває по воротах. Неточний удар від Маслова. Підбір за Феніксом на чужій половині поля. П'ятенко втрачає м'яч. А тут пас п'ятою досить дотепний проходить від Євгенія Пишняка. Рашетняк рятує свою команду після удару Полякова. І зараз швидка атака від Фенікса. Алішер Шоєв. Який шанс. Єгор Кунда дійсно рятує свою команду. Схоже, ось ця хвороба пов'язана із нереалізацією моментів, яка прослідковувалася у Фенікса і в попередньому турі. Всі ці симптоми досі залишаються. Стільки шансів вже створили гравці у білих маніжках, що могли забивати далеко не один гол. Але взагалі не забили поки що жодного. І поступається в рахунку 0-1. Поляков технічно прокидає м'яч пос Шоєва. І ще один момент. Поляков на порожній віддає. А Пишняк не зміг зорієнтуватися у цьому епізоді. 2-0 фактично був вихід. Але в підсумку до удару справа так і не дійшла. А могли футболісти стимула карати суперника за банальну нереалізацію, за транжирство у завершальній стадії атак і повести вже з різницею у 2 голи. Справді, швидкості дуже хороші демонструють команди. Майже без центру поля грають і ті, і інші. Дуже багато моментів створюється, але майже стільки ж і не реалізовується. Причому це стосується в першу чергу Фенікса, але й стимул. Забив поки один гол, хоча міг забивати значно більше. Кунда далеко вперед вкидає, але безадресна це передача. А зараз момент біля воріт Кунди. Не вдається проштовхнути м'яч повз воротаря П'ятенко. Шоєв підбирає Шоєв. Залишена партнера і ще один небезпечний удар. Олег Ющенко пробиває, але над поперечною м'яч летить. Маслов. Пас не проходить у цій ситуації. На своїй половині поля контролюють м'яч гравці у помаранчевих кольорах. Юрчик. Не точна передача на Маслова, але Маслов підбирає після втрати з боку Ющенка. І ще один удар у площину. Решетняк свою команду врятував. І помилка в простій ситуації. Ростислав Биков віддає неточну передачу назад у напрямку Алішера Шоєва. Відразу по завершенню цього поєдинку нас з вами чекає заключний уже матч 7-го туру в дивізіоні «Урбан». «Фавбет Тім» проти благодійного фонду Юрія Василишина. Зараз момент і ще один. Ющенко не реалізовує свій шанс після шикарної передачі в розріз від Алішера Шоєва. Так от, стосовно ось того заключного матчу, досить цікаве протистояння. Благодійний фонд Юрія Василишина нещодавно здобув свою першу перемогу в рамках нашого турніру. А «Фавбет Тім» – це колектив, який взагалі ще не втрачав залікових балів. Колектив, який безапеляційно лідирує у турнірній таблиці. І наразі є головним претендентом на чемпіонство. Тому дуель дуже цікава. Нас із вами очікує. Не перемикайте нашу онлайн-трансляцію. Ставте лайки її обов'язково. І хто ще досі цього не зробив, підписуйтеся на YouTube-канал «Street Football Challenge Київ».
Павлик тим часом пробиває. М'яч над поперечною летить. Так, перший тайм вже в нас майже на фінішній прямій. І насправді 1-0 за підсумками першого тайму – це зовсім несправедливий результат. Значно більш справедливим рахунком було би, не знаю, 5-4 ще в першому таймі. Стільки шансів мають команди, але реалізація раз по раз підводить то одну, то іншу команди. Фенікс контролює м'яч на чужій половині поля. Обігрує суперника один в один. Назар Іваненко. І ще один удар по воротах. Але удар не точний. Кошак. А в цій ситуації фол. Це, до речі, вже третє порушення правил у пасиві Фенікса. Але загалом грубощі у цьому матчі абсолютно немає. Залишається ще 5 хвилин зіграти командам. Павлик. Павлик біля м'яча. Павлик потужно пробиває зі штрафного. Прямий удар. Але удар зовсім не точний. Іваненко. Іваненко аут заробив, так? Ні. Арбітр вважає інакше. Кошак. Кошак віддає передачу на партнера. Павлик пробиває. Але ще один нереалізований шанс. Фіксуємо цього разу у стимула. Вкидання на Іваненка. Іваненко стійка. Навіть ось так не щастить Феніксу. Ну скільки ж іще моментів потрібно створити Феніксу, аби забити гол. Хоча би один. Тим часом 4 хвилини ще грати у першому таймі. Іваненко. Блокується цього разу його удар. Назар Іваненко аут розігрує. Подача до штрафного майданчика другим поверхом. Кунда впевнено грає на виході. А зараз момент у Пишняка. Пишняк з дальньої дистанції наважується на удар. Його вже майже з'їв суперник. Тому доводилося розставатися з м'ячем. А зараз Кошак. Кошак. Кошак падає. Решетняк в м'яч не грав. Дійсно. Порушення правил і жовта картка буде на адресу Кирила Решетняка. Перше попередження у нашій зустрічі. І зараз можливість для стимула подвоїти свою перевагу в рахунку перед завісою першого тайму. Пишняк віддає передачу на партнера, і от, власне, 2-0. Чомусь абсолютно один опинився на дальній стійці гравець стимула. І таким чином Пишняк стає автором результативної передачі. І зараз з'ясуємо, хто саме голом відзначився у складі стимула. Так, це 14-й номер. Владислав Сивобородько. Отож, 2-0 у нашому поєдинку. Стимул починає відриватися від суперника, але ще раз повторюся, я вважаю несправедливим, що в першому таймі ми настільки мало голів побачили, зважаючи на всі ті моменти, які були створені. На цілий десяток голів від двох команд ми могли розраховувати по такій кількості моментів у першому таймі. Перехоплення на чужій половині поля, але тут відверто поспішив з ударом Владислав П'ятенко.
можна було якось значно цікавіше та оригінальніше завершити цю контратаку після помилки суперника. Шоєв вдало зіграв у відборі, а от далі залишити м'яч у межах поля не зміг Ростислав Биков. Передача назад на Кунду. Кунда. Зависока передача у напрямку Пишняка. Залишається ще приблизно хвилина. Хвилина чистого часу. І зараз в атаці Фанікс, Ющенко. Неточна передача. Зараз ще один шанс, але ні. В останню мить вдалося П'ятенку заблокувати удар від Павлика. На дальню стійку передача. Важко було передусім з технічної точки зору виконати удар у тому епізоді Пишняку. П'ятенко. П'ятенко. Удар в площину на місці Кунда. Ще одна спроба другим темпом. Атака продовжується. Ющенко пробиває. Сивобородько блокує цей постріл. Півхвилини ще залишається грати командам у першому таймі. Алішер Шоєв. Шоєв помиляється знову. Решетняк. Можливо, остання атака від Фенікса, остання можливість скоротити відставання в рахунку. В підсумку нею абсолютно не скористалися номінальні господарі, а можуть третій забивати гравці стимула, але все ж таки занадто егоїстично зіграв Поляков. І ще один удар. Удар не точно від Маслова, але ось під час попередньої контратаки повинен був забивати. Третій гол для стимула Поляков. І на цьому все. Завершено перший тайм. 2-0. Стимул попереду. Меня ударили, смогу вызвать. Я нахуй.
Другий тайм розпочався у поєдинку сьомого туру дивізіону «Урбан». Перший фол у другій половині зустрічі. Гра рукою з боку представника «Стимула». Отож, 2-0 саме «Стимул» веде у рахунку завдяки забитим м'ячам Володимира Маслова та Владислава Сивобородька. Але насправді в першому таймі, якщо стежити за тим, скільки моментів створили команди, ми цілком могли очікувати голів на 10. Добрий десяток голів на двох сумарно могли забити «Фенікс» та «Стимул». Але реалізація була далеко не найкращою, м'яко кажучи, не ідеальною, тому тільки 2 голи ми побачили. Причому обидва голи саме від номінальних гостей. «Фенікс» створив предостатньо, щоб розраховувати щонайменше на один гол. Але то команді не щастило, то підводила завершальна стадія атак, влучність ударів, або ж виручав свою команду Єгор Кунда. Тому «Фенікс», який в попередньому турі проти «Сейлз Ар», міг по грі розраховувати на значно кращий результат, ніж поразка з рахунком 1-4, знову наступає на ті ж самі граблі. Знову та ж сама хвороба, ті ж самі симптоми, банальна нереалізація моментів. Але в цьому матчі ще можна все виправити, оскільки відставання в 2 голи при 18 хвилинах ігрового часу до фінального свистка – це, в принципі, зовсім не критичний гандикап. А тут в падінні через себе пробуває Роман Маяка. От, власне, до слова про реалізацію. Так, Маяка зіграв цікаво, Маяка зіграв ефектно, але я би зрозумів подібне рішення від Маяки. Давайте після цієї атаки Іваненкою скидає на партнера. Наступ продовжується. Так от, я би зрозумів таке рішення пробити в падінні через себе, якби команда вела в рахунку 5-0. Для прикладу, 5-0. Тоді так, подібні ефектні дії є абсолютно виправданими. Вони можуть мати право на існування. Але коли команда поступається 0-2, для чого це? Тим більше міг і сам пробувати простіше Маяка, міг на партнерів вільних віддавати. Але ні, той момент уже заграли команди. Павлик не зміг втекти від Шоєва. Продовжується ось цей несамовитий тиск від «Фенікса». Шквал моментів біля воріт Єгора Кунди залишається. Шоєв на дальню стійку, а там нікого немає. Решетняк спокійно впорався із дальнім ударом від Полякова. Іваненко зберіг м'яч для команди, віддав на Маяку, пас у центр, Іваненко пробиває, але удар не точний. Іваненко там дісталося, можливо, пауза необхідна зараз Іваненку. Іваненко ще один момент має. Цього разу йому навіть не вдається завдати удару по воротах. М'яч виходить за межі поля. Так, Іваненко в ці хвилини забагато спілкується із суперниками, із арбітрами. Так можна і до жовтої картки договоритися. Шоєв чудово грає за спини у суперника на випередження. Але знову ще один нереалізований момент для «Фенікса». Відповідь від «Стимула». Маслов прибирає м'яч під себе. Маслов пробиває. Неточний удар від команди у помаранчевих кольорах. Ющенко на лівому фланзі. В центр зміщується, обігрує суперника. Ющенко на ударній позиції. Не проходить його передачу у напрямку партнера. Окрім уже проанонсованого мною поєдинку, давайте знову ж таки після цієї атаки може бути ще один момент, але Ющенко невдалу передачу віддавав на Іваненка, аут розіграли. Гравці «Фенікса» і забито гол, ось. Ющенко відправляє м'яч у сітку, 1-2.
Надія відроджується для Фенікса. Нарешті. Нарешті забиває команда. На 26-й хвилині вдається скоротити своє відставання до мінімуму команді у білих маніжках. Ющенко. Ще один шанс. Так от, уже проанонсував я поєдинок, який закриває програму 7-го туру в дивізіоні «Урбан», матч «Фавбет Тім» та благодійного фонду Юрія Василишина. Але після того матчу у нас іще один поєдинок буде в рамках сьогоднішнього ігрового дня. І це буде матч дивізіону «Сілвер». «Young Business Club» протистоятиме «Assistant Group». Тобто, а залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією. Два поєдинки по завершенню цього матчу нас з вами ще чекають. Але і в цьому поєдинку ще далеко не все вирішено. Після цього голу від Ющенка. Там, до речі, потрібно говорити про те, що абсолютна неузгодженість із заміною була у стимула. Справа в тому, що чомусь на чужому м'ячі вирішили проводити заміну представники стимула. І по факту Ющенко забував тоді, коли стимул був в меншості. Все-таки не дарма існує таке правило, що заміни проводяться на своєму м'ячі. Ну і в підсумку це вплинуло на пропущений м'яч, на розвиток того епізоду. І тепер дійсно 2-1, лише в один гол веде стимул Поляков. Удар точнісінько у руки Кирилу Решетняку. Ющенко з м'ячем. Алішер Шоєв віддає передачу на Ющенка. Шоєв, удар і 2-2! 2-2 у нашому матчі. Ющенко до голу додає ще асист. І буквально за 3 хвилини вдалося закамбачити з 0-2 номінальним господарем. А зараз тайм-аут бере стимул. Команди повертаються до гри, тож 2-2. На початку другого тайму вдалося відігратися Феніксу. Нарешті команда почала реалізовувати свої моменти. І тепер будемо стежити за подальшими перипетіями цього двобою. Тепер дуже цікаво, хто все ж таки зуміє вирвати перемогу. Зараз психологічна перевага явно на боці Фенікса, який відігрався з 0-2. І прагне розвинути успіх Шоєв. Невдала передача від П'ятенка, міг і сам пробивати Шоєв. П'ятенко.
П'ятенко назад віддав на Кирила Решетняка, той на чужу половину поля підключається. Шоєв. Пас в розріз не проходить у напрямку дальньої стійки. Ющенко. Биков. Через центр ризикований пас, і ледь його не перехопив Пишняк. Ющенко. І П'ятенко. Не зупиняє м'яч у цьому епізоді. Пишняк. Пишняк з м'ячем. На газоні опиняється Пишняк, і проти нього правила порушували футболісти Фанікса. До речі, за фолами в нас рахунок 1-1 у другому таймі. Це всього лише перший фол в команди у білих маніжках в другій половині зустрічі. При тому, що майже половину тайму команди зіграли. 9,5 хвилин позаду. Решетняк. Ющенко. Назад зіграв на Шоєва. Сивобородько. Можливо, відкладений фол і буде зафіксовано, але зараз атака триває у Стимула. Поляков! І забиває Поляков. 3-2 на користь Стимула. Знову попереду команда в помаранчевому. Другий фол тим часом фіксується і у Фенікса. Відкладене порушення правил. 3-2. 3-2 на користь номінальних гостей. Поляков забиває свій перший гол у сьогоднішньому матчі. Кошак. Пас не проходить у напрямку Павлика. Кошак втрачає м'яч у боротьбі з Іваненком. Маяка. Маяка ледь не помилився на своїй половині поля, але вигриз м'яч для своєї команди в підсумку. Кошак. І контратака на користь Стимула. Маслов. Маслов з м'ячем на лівому фланзі. Вирішив притримати м'яч. І дійсно, насправді дуже цікаво, що от команди продовжують носитися по полю, грати за такої височенної інтенсивності, за таких швидкостей. Хоча начебто вже заключна чверть ігрового часу триває. І звісно, що сили не безмежні. Але навіть попри ось таку якусь втому, яка вже, можливо, і накопичилася, але продовжують саме на таких височених швидкостях і далі грати. Обидві команди без центру поля продовжують носитися туди-сюди. І насправді досить цікаво стежити за таким розміном ударів. От у боксі подібний розмін ударів вважається дуже красивим. Інколи не дуже цікаво стежити за якимись боксерськими поєдинками. Давайте після цього моменту Павлик не реалізовує вихід віч-навіч. Так от, продовжуючи попередню думку, коли там намагаються якось клінчувати обидва боксери, то зазвичай не дуже так цікаво стежити за подібними поєдинками, але коли відбувається активний розмін ударами, це завжди дуже видовищно. І от, власне, сьогоднішнє протистояння Фенікса та Стимула – це саме такого роду боксерський поєдинок, де ніхто практично не обороняється, де всі з відкритим забралом йдуть уперед. Звісно, якби ще реалізація була на вищому рівні в обох команд, то, можливо, на двох уже голів 15 могли би забити Фенікс та Стимула. А так, поки що, лише 5 голів ми побачили. Павлик віддає передачу на Маслова. Маслов! 4-2. Знову плюс 2 на користь Стимула. І зараз пауза, тайм-аут для Фенікса. Давай, давай, давай. Чуть-чуть меньше. Пробуй, когда ты там сидишь.
тримався. А тепер так. Команда на поле повертається і миттєво після тайм-ауту забиває стимул. Кошак в порожні ворота вже забиває і рахунок стає 2-5. Уже в три м'ячі ведуть футболісти у помаранчевих кольорах. Перший гол для Кошака у цьому матчі. До речі, цікаво, що от у другому таймі, коли з 0-2 вдалося за лічені хвилини відігратися Феніксу, рахунок став 2-2. Відразу після такого важкого психологічного удару взяли тайм-аут футболісти стимула. І після тайм-ауту команда дійсно зібралася, прийшла до тями дуже швидко і моментально повернула собі перевагу в два м'ячі. Далі очевидно, щоб зібратися, прийти до тями, відразу ж після цього взяли тайм-аут і футболісти Фенікса. Але на відміну від суперника, зібралися так, що вийшли з тайм-ауту і пропустили гол. Ну, в першій же атаці, тому, як бачимо, стимул використав тайм-аут якнайкраще. А от Фенікс все-таки зараз перебуває у максимально невигідному становищі. Час продовжує спливати і при цьому ось такі помилки виникають час від часу. Зокрема, Биков неправильно аут виконав. Маслов. Маслов пробуває в ближній, Решетняк на місці. Невдалий розіграш кутового. Прострілу виконання Маслова не дійшов до адресата. А тут Кунда. Втратив рівновагу, але вчасно схаменувся. Биков. Зовсім невдалий пас зворотній у виконанні Ростислава Бикова. 5,5 хвилин ще грати командам у цій зустрічі. Шоєв. Передача на порожні ворота і Шоєв один гол відігрує. Дубль оформлює Шоєв, а асист записує на свій рахунок Ростислав Биков. 3-5 стає рахунок у нашому матчі. Так, і надія відроджується. Грати ще понад 5 хвилин. Два голи відставання за такий період часу відіграти цілком реально. Тим більше по такій грі, коли моменти виникають з такою регулярністю, що забивати можна ледь не по 2-3 голи за хвилину. А тут Сивобородько! Ледь від нього м'яч не зрикошетив. У ворота стійка виручила. Міг би бути дуже курйозний автогол. Решетняк! Помиляється Решетняк, але щастить, що тут перший на м'ячі Алішер Шоєв. Шоєв! Помилка! І, власне, Павлик забиває. Так, це справа техніки забити в такій ситуації. Для чого Шоєв пішов в обіграш, коли ще навіть воротар не встиг повернутися в рамку? Не знаю, не знаю. Рахунок стає 3-6. Алішер Шоєв в цій ситуації підводить свою команду. Подарував він надію своїм голом. І фактично ледь не обласноруч відібрав ту ж таки надію. На 36-й хвилині забиває Павлик. До асисту додає ще й забитий м'яч. І, власне, 3-6. Інтрига знову. Таке враження, помирає у цій зустрічі. Але давайте не будемо забігати наперед. Шоєв на Ющенка. Ющенко Кунду не переграє. Решетняк. Ще один удар. Ростислав Биков у цій ситуації завдавав пострілу. Кунда в черговий раз змушений був вступати у гру. Решетняк уже як п'ятий польовий грає на чужій половині поля. Решетняк задалеко м'яч від себе відпустив, але на щастя все обійшлося. А ось зараз перехоплення, ворота порожні, бити можна. Поляков. Поляков на хід собі прокидає. Поляков не залишив м'яч у межах поля. Та м'яч вийшов. М'яч вийшов, так. Аут вийшов. Аут на користь стимула буде? Ні. За бокової лінії якраз команда в білих маніжках вводить
Так, Рашетняк, знову ж таки, як п'ятий польовий. Ризикувати потрібно. Йти ва-банк необхідно. Лунає свисток арбітра. Фол з боку стимула 2-2 за порушеннями правил. 2,5 хвилини ще грати. То Шоєв біля м'яча. Шоєв на дальню стійку прострілює. Биков не встиг підставити ногу. Стоп. А скільки тайм-аутів вже було? Так, второй. Руслан! Руслан! А скільки тайм-аутів? Так, невеличка така запара в одного з наших арбітрів, Руслана Катаранчука. Дозволив він стимулу вже другий тайм-аут за тайм. Взяти. Ну що ж, нехай це залишиться на совісті Руслана. Менше з тим, 2 хвилини ще грати командам. За що? Та так і пішла. Так, 1.5 хвилини, а грати залишається в атаці. Стимул. Пишняк. Як на мене, от що стосується Назара Іваненка та його постійних апеляцій та розмов, давним-давно він вже наговорив на жовту, ще в першому таймі я це говорив, і продовжує ходити він по лезу ножа. Можливо, якби в нього була в пасиві жовта картка, яка була би справедливою, зважаючи, скільки він уже наговорив, то далі якось спокійніше реагував би на рішення арбітрів 8 номер Фенікса. Хвилина ще залишилася, хвилина чистого часу. Ющенко! Розір стандарту, відбивається стимул, передача на порожнє і, власне, не забиває Маслов. Це ж треба таке. Забий 7-й гол і, звісно, перемога уже точно була би в кишені. Навіть зараз важко говорити про камбек, адже з 3-6 необхідно відігруватись за хвилину часу. А тут, до речі, порушення правила подвійного дотику голкіпера. Ще на своїй половині поля перебуває Решетняк і забиває кошак свій 2-й гол у сьогоднішньому матчі. Отож, 7-й гол таки влітає у ворота Фенікса. І це означає, що команда зазнає 3-ї поразки поспіль. В той час як стимул після поразки в останньому поєдинку, поразки з нищівним рахунком 1-7 від Флекс, зумів реабілітуватися. І команда набирає 9 балів, не здоганяючи той же таки Флекс, а також футбольний клуб Saints у турнірній таблиці. Тепер ці 3 колективи є найближчою групою переслідувачів для Favbet Team. Для лідера першості Фавбет, який от буквально за кілька хвилин вийде на поле. Решетняк віддає на порожні. Ну, цей момент – це квінтесенція усіх проблем із нереалізацією, які виникають у Фенікса останніми матчами. Так от, Фавбет свій поєдинок розпочне буквально за кілька хвилин по завершенню цієї зустрічі. Матч проти благодійного фонду Юрія Василишина. Час! Руслан! Так, матч завершено. Для вас його коментував Богдан Костюк. З рахунком 7-3 перемагає стимул.
блядь, сука,